Матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень виділили члени Рівненського міськвиконкому родині Олександра Юхимчука, який помер у зоні АТО минулої суботи, ймовірно, від гострої коронарної недостатності. 41-річний чоловік був мобілізований ще у березні минулого року. У мирний час він працював водієм швидкої медичної допомоги. Поховають Олександра Юхимчука завтра на Малій Батьківщині у селі Повчине Новоград-Волинського району на Житомирщині. Він проходив службу військову в 30-й бригаді в ремонтні роки. Там і був і на блокпостах перебував, і перебував безпосередньо, займалися там ремонтом техніки, так я розумію, яка в зоні АТО десь страждала чи ламалася. От родина, мама, дружина, залишилася дружина, яка працює вчителькою в одній з рівненських шкіл 7-ї. От донька 18 років. А це кадри піврічної давнини, коли рівняни прощалися з одним із перших героїв, які полягли на Донбасі. 28-річний Ігор Волошин загинув 21 липня минулого року поблизу села Кам'янка Донецької області внаслідок вибуху. На війну Ігор пішов добровольцем, воював у складі батальйону «Дніпро-2». Сьогодні бійця нагородили орденом посмертно. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом за мужність старшого сержанта Волошина Ігоря Анатолійовича посмертно. Нагороду вручили батькам Ігоря Волошина. Він вибрав свій шлях для того, щоб не бути ні кухонним патріотом, ні диванною сотнею. Коли запитала синок, куди ти йдеш, він сказав, я йду для того, щоб ти ніколи не прала російські портянки. Це день визнання, державного визнання того, що у нас золоті діти в Україні. Поки небо синє, поки серця палають, герої не вмирають. Слава Україні і слава героям! Насамкінець до усіх чоловіків, у яких війна ще попереду, звернувся військовий комісар Михайло Твердохліб. Хочу звернутися до тих наших патріотів, які по четвертій хвилі мобілізації ще до цього часу не з'явились у військовий комісаріат. Чи у вас грає совість? Чи ви відкрили двері посильному? Чи ви прийшли у військовий комісаріат? По повістці чи без повістки, тільки всі разом, всією Україною, ми знищимо ту наволоч, яка пре на нашу територію, вибачте за це грубе слово, і захистимо нашу незалежність, наших батьків, наших дітей, наших матерів, наших дружин. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».